Путин заявил, что Россия считает несправедливым расширение НАТО на восток и строительство военных баз на Украине. Все это нарушает безопасность России. А безопасность страны – самое главное. Президент добавил, что Москва прямо сейчас меняет опасную ситуацию и обязательно добьется успеха. И это, кажется, начали понимать даже в Лондоне. Бывший британский премьер Тони Блэр сегодня признал, что война на Украине точно не закончится поражением России. А Украину, причем в лучшем случае, ждет компромисс. «Вашингтон-Пост» традиционно в словах Путина видит угрозу Западу. Газета пишет, что Москва готова к любому обострению военной ситуации. Французский «Ле Монд» перечисляет российские условия по окончанию войны. Отказ Украины от вступления в НАТО, отказ Запада от военной помощи Украине, отказ от признания легитимности Зеленского и ключевое – отказ Украины от Донбасса, Херсона и Запорожья. Вывод – если Киев пойдет на уступки России, то потеряет суверенитет. Иллюзии насчет Зеленского и его режима сохраняет бывший куратор Украины Курт Волкер. Он заявил, что остановить Путина можно только путем развертывания натовских войск на пока еще подконтрольной Киеву территории. Блумберг при этом пишет, что аппетиты России будут расти и после овладения Покровском, что неминуемо, могут распространиться и на Днепропетровскую область. То есть речь про раздел по Днепру. На CNN тоже надежд больше нет. Германия стремится примириться с Россией. Франция и Великобритания без одобрения Вашингтона на эскалацию не пойдут. США заняты выборами. То есть волшебные пилюли закончились. Самое главное для нас – это безопасность. Путин накануне на пресс-конференции сказал: «Для меня самое главное – это безопасность России». И то, чего мы сейчас добиваемся – на поле боя, это гарантии безопасности для нашего государства, для нашего народа. И мы добьемся этого так или иначе. Военным или путем, переговорным путем. Это уже зависит, к сожалению, не от нас. Но, тем не менее, ясно одно, что эта цель будет достигнута. Розпочнемо дійсно з того, яке продовжує робити вороже військо. І не лише військо, да, а й атакує з повітря територію нашої країни, атакує на фронті наших захисників і подекуди атакує із моря. Почнемо з вами з того жахіття, яке ворог зробив по Дніпропетровщині. Стало відомо про ракетний удар по Дніпру цієї ночі. У місті пошкоджені 13 багатоповерхівок і 2 приватні будинки, корпуси, лікарні, автівка. На своїх екранах ви бачили той. Особливо, знаєте, знову ж таки, ворог нібито обирає військові об'єкти, але вкотре опиняються це звичайні цивільні і вкотре це лікарні. Отже, максимально потрібно не ігнорувати повітряну тривогу. Тим паче авіаційні експерти, аналітики нас з вами попереджали те, що ворог готує масований ракетний удар по території нашої держави. Перші кадри після прольоту у Дніпрі також можете побачити на своїх екранах. Було відео, на якому, зокрема, було показано, як пошкоджена лікарня. З приводу того, що говорять наші експерти-аналітики, за масований ракетний обстріл, який Російська Федерація може вчинити в найближчі тижні, то вже говоримо близько 2 тижнів з приводу цього, бо Росія давненько не запускала щось зі своєї стратегічної авіації по території нашої країни. Ракети Х-101, ракети Х-555, ну і включно калібри. Тому розуміємо, що це вони піднакопичили. Що думає Олександр Мусієнко, далі з вами обговоримо. Він каже, що окупанти готують масовий ракетний удар по Україні. І максимально ракетний залп Росія може зробити 120-150 ракет. Але питання полягає у тому, чи розділять вони ці ракети на декілька повітряних атак. Зокрема, про це сказав керівник Центру військово-правових досліджень, військовий експерт Олександр Мусієнко. А в ефірі телемарафону «Єдині новини». Мусієнко наголосив, що росіяни виготовляють і накопичують ракети. Санкції не заблокували у повній мірі їх виробництво. І найближчим часом навряд чи вдасться і заблокувати виробництво у повній мірі, тому що Україна наполягає на санкціях і показує партнерам начинки цих ракет. І всі бачать, але кроки роблять повільно. Щодо унеможливлення потрапляння до Росії компонентів для виробництва ракети з третіх країн, сказав Олександр Мусієнко. При цьому немає інформації, що у Росії виникла серйозна криза з виробництвом ракет. У ворога все готове для того, щоб завдати ударів. І чому вони їх не завдають?
Це питання інше. Воно, мабуть, виключно не стосується військової площини. Можливо, у Путіна є якісь інші розрахунки мотивації. Але те, що вони готуються, літаки постійно літають над Оленью, розвантажують ракети, переміщується російська балістика по території Росії. Це теж помітно. Це може свідчити про їх накопичення, сказав Олександр Мосієнко. При цьому він зазначив, що Україна теж накопичує можливості для відбиття ракетних атак і очікує надходжень систем ППО від партнерів. Експерт вважає, що на сьогодні залп ракет на рівні 100-110 одиниць – це максимум, який загарбники можуть накопичити. Взагалі він розцінюється від 120 до 150 ракет – максимальний. Ну і залежно від того, чи ворог буде вважати за необхідно використати їх всі за 2-3 атаки, чи він їх розділить навіть на 4, на 5, сказав Олександр Мусієнко. Ну і нагадаємо, що на днях також авіаційний експерт Костянтин Криволап відзначив, що на аеродромі Оленьї у росіян вже споряджені ракетами 9 літаків Ту-95МС. На аеродромі Енгельс-2 ще 5 літаків. Також окупанти можуть використати 3 МіГ-31К із ракетами «Кинжал», а також ОТРК «Іскандер-М» і кораблі із ракетами «Калібр». Тобто бачите, що насамперед різноманіття застосування того чи іншого ракетного озброєння, на жаль, у окупаційних військ велике. З приводу ситуації у морях далі з вами також поговоримо, бо знаємо, що «Калібр» ворог запускає, ну, раніше запускав з Чорного моря чи то з Азовського моря. Так от, стало відомо те, що у Чорному морі один ворожий корабель, а носії крилатих ракет «Калібр» відсутні. І про це, як ви бачите, в щоденному зведенні повідомляє Військово-морські сили Збройних сил України. В Азовському морі ворожі кораблі відсутні, а от у Середземному морі присутні 2 ворожі кораблі, носії крилатих ракет «Калібр» з загальним залпом до 24 ракет. Тобто бачимо, що, в принципі, загрози з Азовського і Чорного моря немає, тому можна видихнути. Але якщо Сили оборони Півдня нашої держави, ви побачите, що повідомляють про виведення цього чи іншого ракетоносія у те чи інше море, то, звісно, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Особливо це стосується жителів південних регіонів, бо якраз «Калібр» ворог полюбляє застосовувати проти півдню нашої держави. З приводу того, що відбувається, до речі, у Курській області. Знаємо, що дедлайни того, що хоче Путін, воно не реалізовується. Початково було до 1 жовтня, потім до 8, до 15, і так уже на календарі 26 жовтня нічого не відбувається. Так, подекуди успіхи має російське військо на території Курської області, але наші захисники їх відкидають. Так от, у The Washington Post насторожили своїм прогнозом. Вони сказали, що нібито Російська Федерація тільки-но готується до масштабного наступу у Курській області. За словами військових аналітиків, зараз росіяни перевіряють слабкі сторони української оборони. Найімовірніше, російські війська ще не починали великомасштабного наступу у Курській області, і таку думку висловив військовий аналітик із Відня Франц Штефан Гаді, пише The Washington Post.